Більше як півсотні рибалок опинилися на відірваній крижині на Дніпрі. Пригода сталася на околиці Києва. Там рибалило відразу кілька сот людей. Раптом, кажуть, почули гучний тріск. Дерминули на берег та добігли не всі. Чотирьох віднесло на крижині за кілька сот метрів від берега. Їх рятувальники забрали на надувні човни. Ще 50 людей дрейфували неподалік берега. Їм просто допомогли перебратися на землю. Не постраждав ніхто. Пустили два рятувальних човни на кригу і вирішили на порятунок чотирьох рибалок, які знаходилися більше 1500 метрів від берега. З іншими рибалками провели профілактичну бесіду, показали, де їм можна вийти на берег, щоб не проламатися на кризі. Толпа почала двигатися к берегу. Ну, где-то через 5 минут я зрозумів, що треба сматувати. Я смотрю на берег. А мы смещаемся. То есть весь, вся лавина льда идет, реально. Вот. И майн начал увеличиваться. То есть расстояние начало увеличиваться. Все побежали.